З приводу питань, давайте спочатку пройдемось по цій презентації і вже в самому кінці перейдемо до секції питань, де я буду намагатись на них відповідати. Отже, темою сьогоднішньої нашої презентації буде Image Rendering with Metal. І насправді найголовніше питання, на яке хотілося б відповісти, а чи це настільки важко, наскільки це виглядає? Спочатку давайте спробуємо зрозуміти, що ж таке Metal. Це графічний API. Насправді це ціла низка інструментів, які дозволяють нам якимось чином комунікувати з нашою відеокартою для того, щоб виконувати там якісь потрібні нам дії. І як це ми можемо використовувати під час нашого девелопменту? Ну, очевидно, що перша і основна ціль, для чого, в принципі, існує відеокарта, це процесінг зображень. Це вивід зображень. Будь-яка гра чи будь-що, що ми, в принципі, можемо побачити, це результат роботи відеокарти. Також Metal дуже широко використовується для обробки відео, наприклад, в такій аплікушці від Apple під назвою Final Cut Pro. Ще є один неочевидний use case для графічних API. Це так звана Data Accelerating. Навіщо це потрібно? За своєю природою, за своєю архітектурою, відеокарти можуть виконувати дуже багато простих задач паралельно. І це може бути дуже корисним при обробці великих об'ємів даних. Наприклад, існує дуже багато різних алгоритмів майнінгу тієї ж самої криптовалюти, які виконуються на GPU. Також при роботі зі штучним інтелектом використовують саме GPU. Але сьогодні ми з вами будемо говорити саме про обробку зображень. І ось наша сьогоднішня дженда. Тож, давайте почнемо. Чому ми взагалі бачимо користувацький інтерфейс? Для початку давайте ще раз швидко глянемо на різницю між процесором та відеокартою. І як ви можете бачити зліва, процесор має куди більший кеш, і він має менше юнітів саме для обчислень. Тому що основна задача процесора – це виконувати якомога більше задач послідовно. І ця його характеристика буде зватись частотою. В той час, як відеокарта має виконувати якомога більше своїх задач, звично простіших, але вона має виконувати їх паралельно. І цю характеристику ми можемо назвати як пропускна способність. Тобто, наша задача з вами якраз таки якимось чином працювати саме з відеокартою. І як це зазвичай виглядає у більшості наших апок? Ми якимось чином конфігуруємо наші в'юшки, будь-то UI-кіт, app-кіт, або будь-який UI-фреймворк будь-якої платформи, і це все вже ж виконується на CPU. Далі наш UI-фреймворк налаштовує, скажімо так, нашу
GPU таким чином, щоб вона знала, що, де і як треба було відмалювати. Це вже ж відбувається теж на CPU. І ось потім вже відеокарта вже нарешті рисує те, що йому скаже наш UI фреймворк. І наш користувач бачить на екрані наші красиві кнопочки, там все, що завгодно, і радується цьому. А тепер давайте глянемо, як це працює у Металі і навіщо нам це потрібно. Потрібно нам це для того, щоб саме ось у цій послідовності ми могли перескочити, скажімо, через пункт 2. Тобто ми не будемо використовувати ніяких UI-компонентів з UI-фреймворків майже. Ми будемо, скажімо так, напряму розмовляти з нашою відеокартою і казати їй, що робити. І це все діло у нас починається з того, що ми спочатку повинні ініціалізувати саме девайс, саме цю відеокарту. Ми це зробимо один єдиний раз на старті нашої аплікухи, і більше до цього повертатись не будемо. Це, скажімо так, абстрактний інтерфейс, який дозволяє нам отримати доступ до буферів, які є у цій нашій відеокарті, і якось якимось чином взаємодіяти. Це, скажімо так, основна точка взаємодії. Далі. Ще ми повинні створити командну чергу. Зазвичай це теж робиться один єдиний раз. Трохи далі я поясню, навіщо нам це потрібно. Просто знайте, що ми створили девайс, ми створили командну чергу і погнали далі. Це основний UI-компонент, який нам буде потрібен, а саме NTK-View. Це, скажімо, контекст, в якому ми будемо малювати. Для багатьох, можливо, буде більш зрозумілим таке поняття, як канвас. Далі нам потрібно обрати, яким саме чином ми плануємо скедулити нові завдання для нових циклів отрисовки цієї MTK-View. У нас є зазвичай лише два варіанти. Перший, ми можемо зробити subclass від MTK-View та просто переопреділити метод draw. Другий варіант – це використовувати делегат. Трохи пізніше я покажу на практиці, як це працює. І особисто я взяв би делегата, тому що це просто зручніше. Далі. Після того, як у нас вже є всі ці об'єкти, нам потрібні ось ці хлопці. Значить, з MTK-View ми можемо отримати так називаємий drawable. Це, скажімо так, якась абстракція над чимось, на чому ми малюємо. Далі ми маємо path descriptor. Це штука, яка містить в собі інформацію, як саме ми маємо там малювати. І в той же час командна черга може створити для нас командний бафер. Далі командний бафер та path descriptor разом можуть створити command encoder. І це буде наша основна точка для того, щоб працювати з усіма нашими командами і так далі, командами відмальовки. Далі. Мабуть, ви чули про такі штуки, як шейдери. Про них трошки детальніше я вже ж розповім далі.
І саме ці нам все, що нам потрібно на даний момент знати, це те, що в основному ми будемо працювати саме з двома шейдерами: шейдером вершин і шейдер фрагментів. Пообіцяю, зараз все поясню. Також у нас є pipeline state. Щоб ініціалізувати саме цей pipeline state, ми маємо дати йому ці два шейдери. Також у нас є бафери. Скажімо так, це невеличкі контейнери, в яких містяться дані саме для наших шейдерів. Vertex buffer у нас буде використовуватись вершинним шейдером, і фрагментний бафер ми будемо використовувати для фрагментного шейдера відповідно. Ось. І саме ось ця частина, яка виділена сіром, нас і цікавить. Ось це все буде відбуватись у нас дуже часто, тобто на кожен фрейм, на кожен кадр, який ми будемо в майбутньому з вами відмальовувати, ми маємо створити ось ці об'єкти. Як ви можете побачити, бафери та pipeline state, вони знаходяться і там, тому що зазвичай вони створюються один раз і потім вже просто використовуються командним енкодером для того, щоб щось намалювати. Це все звучить дуже складно, тому давайте трохи з дефінішенами поговоримо. Отже, Vertex це, скажімо, це буде у нас базова одиниця якась, базовий юніт, який ми будемо використовувати при малюванні. Зазвичай це звичайний чотиривимірний масив, це один рядок, який містить в собі, це вектор, тому, собственно, і називають їх вертексами, який містить, ну, скажімо, координати X, Y, Z та V. Для чого вони потрібні, як їх використовувати, ми побачимо трішки далі. Ось, а шейдер – це, ну, згідно визначення, це маленька програма, яка знає, як обробити той чи інший інпут на нашій GPU, і в залежності від того, який саме це шейдер, вона має видати якийсь конкретний output. В нашому випадку, трохи згодом ви побачите ці шейдери, ви побачите, як це працює. Взагалі, там немає нічого дуже складного. Перед тим, як ми перейдемо саме до малювання, давайте трошки поговоримо про системи координат. Перші два зліва, як ви можете побачити, це системи координат з iOS та macOS. Вся їх різниця лише в тому, що на iOS у нас початок відліку координат на екрані – це лівий верхній куток, на macOS – це лівий нижній куток. Чому саме так було зроблено, не питайте, сам не знаю, чому Apple так зробили. До того ж, якщо подивитись на той же AppKit, там деякі кнопочки, вони рисуються в більш звичній для нас системі координат, саме iOS-ній, і вони просто мають таку властивість із flipped. Ось. Справа у нас система координат, яка буде використовуватись у нашій Metal View. І вона трошки незвичайна. Її незвичайність полягає в тому, що тут у нас значення від мінус одного до одного. Це нормалізована система координат. Не зважайте на це. Це насправді дуже, дуже гарно, тому що при малюванні нам особливо не потрібно замислюватись, скажімо так, над тим, як правильно прорахувати
розмір наших об'єктів, тому що відповідно до екрану, тому що до розміру екрану, тому що у нас в нормалізованій системі координат він завжди буде саме того розміру, як нам потрібно. Але якщо все ж таки ми хочемо робити об'єкти якогось певного розміру, не відносно розмірів екрану, це також є можливим, але потребує трошечки буквально стільки дій з нашої сторони. Ось. Якщо ми повернемось до, наприклад, ось цього слайду, то ми можемо побачити, що у нас є наш знаменитий command encoder, який саме є відповідальним за малювання. Але малювати він вміє не будь-що, на жаль. Малювати він вміє певний набір примітивів, скажімо так. І давайте ці примітиви з вами швиденько розглянемо. Їх у нас всього лише 5. Ну, точка і точка, про неї особливо нічого сказати не можна. Лінія – це всього лише 2 точки, об'єднані між собою. Line-stripe трохи цікавіший. Для цього примітиву ми передаємо точки в якійсь послідовності, після чого саме за цією послідовністю вони будуть між собою об'єднані. Ці перші 3 примітиви, вони, скажімо так, коли ми будемо їх малювати на екрані, вони не будуть замальованими, навіть якщо в кінці line-stripe ми перейдемо в нашу найпершу точку. Тобто це все ж буде якийсь наш многокутничок замкнутий, але всередині нього нічого намальовано не буде. І далі ось у нас є 2, мабуть, найважливіших примітиви. Це трикутник і лінія трикутників. Очевидно, що для нашого трикутника все, що нам потрібно, це саме 3 точки, які будуть об'єднані між собою, і потім ми отримаємо замальований всередині трикутника, як саме замальований, тобто чим саме замальований, ми з вами побачимо трохи згодом. Triangle Stripe дуже схож на Line Stripe, з єдиною різницею, що нам потрібно передати там певну кількість точок, і як завжди, але між цими точками буде намальовано трикутник. Тобто, якщо це буде 3 точки, ось наш трикутник. Якщо 4 точки, ось 5-6 точок, неважливо. Ось. Чому саме трикутники і як так сталося? Ну, насправді, відповідь дуже проста. Трикутник – це, скажімо так, найменша геометрична фігура, що має площину, і при цьому, якщо ми, як би ми не намалювали трикутник, він завжди буде утворювати одну єдину площину. З квадратом чи іншими многокутниками такого не вийде. І саме ця властивість, мабуть, і була ключовою, коли вибирали саме трикутник як базовий юніт для малювання наших об'єктів у тривимірному просторі. Плюс трикутниками ми можемо описати ну, будь-яку фігуру, яку ми захочемо, насправді навіть круг. Тому що технічно, з точки зору графіки, у нас, скажімо, не буває кругів, у нас є просто багатокутники з дуже великою кількістю кутів. Ось. Тому давайте нарешті подивимось,
як це виглядає на практиці і що нам для цього потрібно. Я підготував тут невеличкий проєкт. Сподіваюсь, вам достатньо добре видно. Можу зробити шрифт чуть більше, якщо хочете. Наче видно, все нормально. Добре. Давайте почнемо з того, як ми це все конфігуруємо. Спочатку один раз ми створюємо наш девайс і командну чергу. Ось вони у нас створені. Це дуже добре. Далі, саме тут ми створюємо нашу MTK View, наш контекст, в якому ми будемо малювати. І обов'язково ми маємо засетити її девайс. Та можемо сетити делегата, можемо переопреділяти її метод draw, наслідуючись. Я вважаю, що делегат зручніший. Це не є необхідністю вказувати їй clear color. Навіщо це потрібно? Це, скажімо так, її дефолтний колір. По дефолту вона буде працювати наступним чином. Кожен раз, коли ми щось захочемо намалювати на цій нашій MTK View, вона попередньо буде очищатись саме цим кольором. Тут пустий конструктор, тобто цей колір буде у нас чорний. Далі, color pixel формат, скажімо так, це трохи не входить в наш сьогоднішній топік, але якщо в двох словах, це лише, скажімо так, формат, в якому ми будемо передавати наші кольори. Для iOS підходить краще за все саме цей в даному випадку. До речі, View Deadload нам не дуже той потрібен. Далі ми можемо створити теж лише один раз наш pipeline state. Що нам для цього потрібно? Нам для цього потрібно описати вершини, ці самі вертекси. Казати йому відповідні шейдери або функції, як це згідно неймінгу від Apple, описати йому ті самі дані, які ми будемо у ці вершини передавати. Ось таким от чином. Це, до речі, не є обов'язковим у нашому конкретному випадку. Тому давайте зосередимось лише на цьому. І ось наш девайс, який і є основною точкою для роботи з нашою відеокартою, може нам створити саме цей pipeline state, використовуючи два шейдера та опис того, як виглядають наші вершини. Тепер давайте подивимось на ці шейдери. І, як ви бачите, тут трошечки не Swift. Так, в даному випадку ми маємо працювати з так званим Metal Shading Language. По ньому у Apple є окрема специфікація, якщо я правильно пам'ятаю, сторінок на 800. Але сьогодні нам це не дуже буде потрібно. Нас більше цікавить, а зможемо ми щось намалювати, якщо, скажімо так, не знаємо ми математики, не працювали ми з цим раніше, тож давайте просто спробуємо. Тут у нас все дуже просто. У нас є якась штука на вході і якась штука на виході, і два шейдери. Яким чином вони взаємопов'язані? Якщо дуже просто, то весь наш процес малювання заключається в тому, що ми повинні підготувати відповідні вершини і відповідним чином визвати
методи, викликати методи малювання цих вершин завдяки примітивам, які я вам показував до цього. Це все буде відбуватись на CPU, і далі вже наша GPU зробить наступне. Спочатку наші вершини попадуть ось у цей перший vertex shader або vertex function, якщо так зручніше вам. І вся задача цієї штуки – це насправді перетворити якимсь чином вершини, підготувати їх до процесу растеризації. Тобто перше, що ми зробимо, це підрахуємо наші вершини. Наступний пункт – це растеризація. Наприклад, ми захотіли намалювати трикутник там, якогось розміру. Ми передали три точки. Ці три точки потрапили до нашого вертекс-шейдеру. Він їх обробив. І під час растеризації наша GPU підрахувала саме ті пікселі, які входять у цей наш трикутничок. І для цих пікселів, для кожного з них буде визнан так званий фрагментний шейдер. І вся задача цього фрагментного шейдеру, насправді, це всього лиш сказати, якого кольору цей піксель повинен бути. Тобто процес доволі простий. Що ми будемо робити тут? Тут все дуже просто. Кожна вершина, яку ми будемо передавати, має свою якусь позицію в двовимірному просторі. Також ми будемо передавати такий атрибут як колір. Все, що буде робити наш вершинний шейдер, він просто буде перетворювати двовимірну координату в, скажімо, чотирьохвимірну, але вона насправді тривимірна. Так історично склалось, що, скажімо, саме чотирьохвимірні вектори були найбільш зручними для використання, тому що через них можливо описати, мабуть, все, що завгодно, що нам потрібно в графіці. Ми можемо описати будь-яку точку, ми можемо описати будь-який колір, використовуючи RGBA. Все, що хочемо. Тому саме наш вершинний шейдер все, що зробить, він правильно трансформує нашу координату в чотиривимірний вектор і просто скопіює колір. Далі наш фрагментний шейдер після растеризації для кожного пікселя просто поверне колір для нашого пікселю згідно з вершини, і все. Повернемось назад до нашого view-контролера, який працює з MTK View. Так. Ще раз сюди. Тобто, як ви зрозуміли, все, що відбувається тут, це відбувається саме на GPU. Все, що відбувається тут, відбувається на CPU. Тепер, як ви можете побачити, ми маємо ось таку невеличку копію цієї структурки Vertex In тут. Вона майже та сама, але свіфтово. Це робиться більш для зручності. Насправді є варіанти навіть мати якісь shared хедери з нашими шейдер-файлами і з нашими, я не знаю, якимось Objective-C обгортками, щоб з цим було простіше працювати на свіфті, але
Як на мене, якщо ми працюємо на Swift, це буде, мабуть, найпростіший шлях. Ось. І тут ми можемо побачити саме цю нашу структурку, описану ось у цій секції. Що тут важливо? Тут важливо вказувати для кожного атрибуту, який ми маємо тут, відповідно його тип, індекс-бафер, ці штуки, не звертайте на них уваги, зверніть увагу лише на так званий офсет. Що це означає? Ця структурка, вона у нас якось розташована в пам'яті. І коли ми спілкуємося з нашою GPU, ми, проще кажучи, говоримо їй, ось тобі якісь байти, починаючи з ось цього байту, у тебе значення такого типу. Після цього у тебе значення такого типу, після цього такого. Тому для першого значення нам не потрібен ніякий офсет, він знаходиться в самому початку. А ось для другого значення він нам потрібен. І як ви бачите, цей тип float 4, він насправді трошки відрізняється. Аж на цілих два значення. Справа в тому, що незважаючи на те, що двовимірний та чотиривимірний вектори містять різну кількість даних, насправді, що float 2, що float 4 – це той самий чотиривимірний вектор. І конкретно в нашому випадку, оскільки друге значення, яке ми використовуємо, це саме чотиривимірний вектор, наша GPU не зможе використовувати два залишившихся значення з float 2 для того, щоб розмістити там значення для нашого чотиривимірного вектора. Тому у нас там буде, скажімо, такий відступ. У нас буде там дві числові позиції, які не будуть використовуватися. Ось. І останнє, що нам потрібно тут зауважити, це саме ось ця частина, де ми просто кажемо такий сумарний розмір нашого одного вектора, нашого одного вертексу, нашої одної вершини. Дуже просто, у нас два чотиривимірних вектори з флотами, тобто 8 значень. Отже, тепер перейдемо до найцікавішої, мабуть, частини. Давайте все ж таки щось намалюємо. І згідно з тою діаграмкою, яку я вам показував на самому початку, з якої нічого не було ясно, тут буде трохи ясніше. Наш MTK-ViewDelegate буде викликати цей метод draw за необхідності. Що я під цим розумію? Якщо ми, наприклад, робимо якусь гру, то і як це зазвичай зроблено по дефолту в MTK-View, цей метод буде викликатись один раз на кожен кадр в залежності від частоти кадрів. Наша MTK-View, якщо я не помиляюсь, на айфонах по дефолту намагається працювати в режимі 60 кадрів в секунду. Тобто цей метод буде викликаний 60 разів на секунду. І що ми тут бачимо? Ми бачимо цю нашу drawable абстракцію, цей наш канвас, цей path-descriptor, який розповідає нам, як на ньому малювати. Далі ми просимо нашу командну чергу створити нам командний буфер. І наш командний буфер вже, використовуючи дескриптор нашого канвасу, може ініціалізувати новий командний енкодер. Далі все, що нам потрібно, це всього лиш навсього встановити відповідний pipeline state. В нашому випадку це наш
pipeline state, який просто малює трикутнички. Який просто, точніше, він не малює трикутники, він все, що робить, це лише розміщає, трансформує наші вершини відповідно до правил, які використовуються в металі, і замальовує отриману фігуру в колір з цієї самої вершини. Ось ми опишемо три вершини. Ми будемо використовувати саме значення 0,5, тому що якщо ми візьмемо більше значення від одиниці там, до мінус одиниці, на жаль, у нас наш iPhone трохи скруглений, і тому ми не побачимо кутів, які у нас тут є. Тому ми зробимо наш трикутничок трошки менший, трошки заскейлений по вертикалі та горизонталі. Ось. Тобто все, що нам потрібно, це вказати нашому командному енкодеру наш пайплайн. Далі засетити йому наші вершини. Завдяки цьому пайплайну, завдяки ось цьому дескриптору, він знає, що з ним робити, як його там правильно розподілити на відеокарті. І тепер все, що нам треба, це всього лиш навсього викликати наш метод draw для того, щоб ми побачили наш красивий трикутничок. Тому давайте це все діло запустимо. І подивимось на праву сторону. Трохи почекаємо. Ось наш трикутник. Ось. І я перепрошую, але наче нічого не побачила. Саме на цьому базу сторіали. А, ви ще нічого не бачите? Затримка досить велика. Не видно трикутника. Зараз поки що білий екран. О, зараз трикутник. Сорі. Нарешті. Сорі. Ось. Я вас вітаю. Ми нарешті намалювали щось і майже не використовували для цього UI-кіт. Це найефективніший трикутник, який ми могли, в принципі, намалювати, мабуть. Ось. То до чого я це все? І ось на цьому зазвичай якийсь базовий урок з металу завершується, тому що ось ми навчились малювати трикутник, ось у нас є от такі штуки, до цього от наші там енкодери, декодери, все що завгодно, все. І далі може бути трохи незрозуміло, а гаразд, окей, а що з цим всім робити? Ось, тому я хочу зробити невеличку демку, буквально невеличку, дайте мені буквально одну хвилинку, мені треба припинити шир. Екран знову. Поки що все чорне. Чи ні? Чи ви мене чуєте? Чуємо. Аго. Та-та-та. Так, хтось висить, а хто, я не знаю. Так. Ті самі проблеми з інтернетом. Нічого нового. Ні. Це зарано. Так, я трошки не можу зрозуміти, чи добре ви мене чуєте, чи ні. Так, зараз чуємо. Добре. Тобто, давайте з вами тепер перейдемо до... Що тут сталося? Та не може бути. Нічого це я. Так, ми з вами перейдемо до трошки іншого проєктику.
теж невелика академка з моєї сторони. І тут я хочу спробувати вам розповісти, показати один із підходів, як ось це малювання трикутничків ми можемо трошки покращити і зробити щось не набагато складніше, але ну, набагато цікавіше, ніж намалювати цей трикутничок. Але для цього треба вам буде розповісти буквально пару слів про ще одну таку невеличку детальку, яка зветься текстура. Якщо ну, дуже-дуже кратко, то текстура – це двовимірне уявлення трьохвимірного об'єкту, скажімо так. Ось. В нашому випадку. І вже ж ми не будемо малювати тривимірні об'єкти з вами, ми будемо з вами малювати саме картинки. Треба просто зрозуміти, як ця текстура накладається на об'єкт. Оскільки наші об'єктики – це будуть прямокутнички, які ми будемо малювати за нашими трикутничками, то як текстура є, наш асет, скажімо, ось така невелика машинка. Я не знаю, як її тут зробити більшою. Але ось такий прямокутничок. Він, як є, ми так його і покладемо на екран і спробуємо якось це анімувати, щось з цим робити. Отже, що нам для цього потрібно? Давайте почнемо з підготовки нашого простору, і тут ми зробимо таку невеличку штуку, яку ми назвемо Metal Context. Оскільки є ряд штук, які ми будемо ініціалізувати лише один єдиний раз, чому б не зібрати їх в один якийсь singleton, не бийте мене за нього, але це реально зручно. Ось. І попрацювати з ним. Не зважайте на fatal error тут, тому що якщо у нас не вийшло ініціалізувати, наприклад, девайс, то єдине, про що це свідчить, це про те, що у нас в системі чомусь немає ніякої GPU, і, відповідно, ми не можемо мати ніякого виводу на екран. Тому в даному конкретному випадку це не є проблемою. З нашою командною чергою майже те саме. З бібліотекою все трохи складніше, але, скажімо так, в даному випадку це теж допустимо. Отже, бібліотека – це дуже швидкий спосіб отримати доступ до наших шейдерів. Все, що нам потрібно, це просто за ось цим ім'ям попросити нашу бібліотеку. Як ви бачите, тут шейдери дуже схожі. Дуже схожі. Але замість кольору ми маємо тут якісь текстурні координати. Наш фрагментний шейдер зовсім робить щось страшне. Насправді це не зовсім так. Ті самі текстури, ті самі двовимірні уявлення об'єктів, про які я вам казав трошки раніше, працюють наступним чином. Ми просто кажемо нашій відеокарті, що ось, у нас є текстура, будь ласка, на тобі. Ми даємо координати для цієї текстури, і відповідно до координат цієї текстури ми просто ось таким чином, після того, як ми відсемплили її, ми отримуємо колір. Цей семплінг нам як процес потрібен для того, щоб, скажімо, якось більш правильно вибрати правильний колір з нашої картинки, який відповідає нашому об'єкту у випадку, якщо наша картинка, наприклад, більша за об'єкт або менша. В ідеалі
в ідеалі. У нас розмір текстури має відповідати розміру нашого об'єкту. Але світ не ідеален, і тому ми будемо дуже часто стикатися, якщо будемо з такими штуками працювати. Ось. Тобто, у нас є наш metal контекст, ми написали декілька шейдерів. І давайте спробуємо все ж таки намалювати нашу якусь картинку. Що нам для цього потрібно? Ну, нам треба нашу картинку якось описати. Картинку ми будемо нашу малювати в якійсь площині нашого екрану. Причому площину ми будемо використовувати реально ту саму, яку ми звикли з вами використовувати для наших в'юшок в нашому UI-кіті. То давайте подивимось, а як це буде працювати. Ось ми написали нашу вершину, наш вертекс. Ось ми поставили, як завжди, наші шейдери. І ось тут ми маємо налаштувати одну невеличку штуку. Теж, якщо в двох словах, ми просто увімкнемо прозорість. Просто прозорість. Ми за умовченням наша штука не вміє змішувати кольори, і нам потрібно їй сказати, як саме це робити. Ми можемо зробити це саме таким чином, і це допоможе нам, скажімо, відображати прозорі частини нашої картинки. Все це насправді дуже легко гуглиться. Тут ніякої математики чи дуже специфічних знань не потрібно. При бажанні можна розібратися, як це працює, але це нам не дуже треба. Нам треба дуже просто, дуже швидко зробити щось, що результативніше за наші трикутники. Тому все, що нам потрібно при малюванні, це взяти нашу структурку image, розбити її прямокутник на два трикутники і просто намалювати їх. До того ж, ми можемо навіть не розбивати її на... Ми можемо це намалювати або за допомогою трикутників, або за допомогою triangle stripe. Це не є якоюсь проблемою. Отже, як ми будемо це розбивати на трикутники? Як ви можете побачити, у нас є drawable size, scale, страшно, але насправді не так і страшно. У нас є невеличкий екстеншн для нашого CGPoint і CGRect. Для CGRect все, що він робить, як ви можете побачити, він віддає відповідні точки до кутів цього ректу. Далі тут є невеличка шпаргалочка на випадок, якщо забуваєте, як і я, систему координат, де верх, де низ особливо. Ось. І все, що ми тут робимо при нормалізації, ми просто трансформуємо нашу координату, використовуючи розмір нашої в'юшки і scale. Що це таке і навіщо нам це потрібно? Якщо ми повернемось до нашого view-контролера, який є нашим view-делегатом, то ми побачимо, що у нашої в'юшки є така штука, як drawable size. Цей drawable size задається не в точках, як ми звикли, а він задається в пікселях. Для конвертації, оскільки ми звикли з вами працювати саме з точками, нам потрібно мати точки, звісно. І тому ми маємо якимось чином дістати screen scale, і просто ділячи на screen scale, ми можемо отримати значення ширини та висоти нашої в'юхи у точках. Що ми будемо, до речі, тут робити? Ще окрім цього, ми там
дещо трошки поділимо туди-сюди і отримаємо наші нормалізовані координати. Що нам і потрібно? Це, до речі, ось тут знаходиться. Далі. Це зовсім статичний і нам. Тут все дуже просто. Це те, з чим нам доведеться жити, так скажемо. Це текстурні координати. Тобто початок координат у нас тут, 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 тут і квадрат. Все добре, все зрозуміло. Тобто, якщо ми, наприклад, намагаємось змапити цю текстуру на якийсь ось прямокутничок, то саме це буде для нас такою шпаргалкою відповідності координати на текстурі та його кутом. Ось. Значить, є у нас ось цей metal context, є у нас image, є у нас image renderer. Все доволі просто. Далі. Ми зробимо невеличку. Закоменшений код. Невеличку таку ДТОшку, яку назвемо renderer context. Передамо сюди наш image renderer, який має вміє малювати картинку. Передамо сюди command encoder, всі розміри, все, що нам може знадобитись. І зробимо у неї наразі один метод drawImage. Зробимо ще один невеличкий протокол. Називаємо його model. Все, що має робити сутність, яка буде відповідати цьому протоколу, це вміти малювати себе, використовуючи цей рендерер контекст. Наразі це все, що нам потрібно. Тепер перейдемо до нашого view контролера. Що ми тут зробимо? Як ви вже і бачили раніше, ця частина і ось ця частина, вона майже завжди буде незмінна. В нашому конкретному випадку ми будемо працювати лише з одним рендерером, це render image, тому ми будемо сетити його прямо тут. Якщо ми б мали ще один якийсь рендерер, ну, наприклад, ми захотіли б якимось чином коло намалювати, або будь-що завгодно, що не є картинкою, і якщо б ми винесли це в окремий рендерер, то нам потрібно було б використовувати інший pipeline state. Цей ми після того, як створили, ми вже не можемо в нього змінити наші шейдери. Тому насправді, як ви можете бачити, цей pipeline state ініціалізується тут. І для нашого іншого рендереру ми б теж ініціалізували його тут, і він був би у нас приватний. Після чого саме в методі draw ми могли б або перевіряти, який у нас наразі встановлений pipeline state, якщо це критично для нас, бо установка нового pipeline state б'є по перформансу, але не так сильно в нашому випадку, а вже ж. Але в деяких випадках це може бути критичним, тому треба перевіряти. І саме тут ми б просто ставили конкретний pipeline state, після чого ставили б конкретні вершини і просили це малювати. А, до речі, тут ви бачите новий для себе виклик функції setFragmentTexture. Це особисто те, що я і казав раніше. Ми просто беремо і даємо нашу картинку відеокарті і кажемо, ось звідси, ось по координатам, які тобі прийдуть, обери колір і намалюй. Це те, що написано в наших шейдерах. Ось. Повертаючись до нашого view-контролера, ми створюємо контекст. І у нас є інстанс нашої гри, якому ми кажемо просто малюй себе в контексті. Все буде добре.
І це відбувається 60 разів на секунду. Ось. Далі все, що нам залишається, це просто, я не знаю, це просто написати всю іншу ігрову логіку. Нічого складного, ми зробимо там якесь представлення для нашої машинки, яка буде якось себе там вираховувати відповідно нашого фрейму. Зробимо навіть два типи, щоб у нас дві різні текстурки були. Зробимо якусь дорогу. Так, до речі, з дорогою тут нічого складного нема. Це просто якась текстура, нарисована певну кількість разів знизу вверх, так вгору, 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 так блочками. І це зроблено для того, щоб сапортити ну, будь-який розмір екрану. Ось. І просто вона безкінечно буде у нас рухатись вниз. І трошечки-трошечки ігрової логіки. До речі, є дуже цікавий момент, пов'язаний з тим, як малювати текст. Наша GPU не розуміє, що таке букви, вона просто не зможе, гарний кіт, вона не зможе намалювати їх. Просто не зможе. Сама по собі. Нам треба її навчити. Є дуже багато різних підходів. Ми можемо кожну букву, кожен символ якимось алгоритмом розбити на дуже велику кількість там трикутничків і намалювати їх, або використовувати якийсь підход з текстурним атласом, коли ми на одній картинці збираємо всі можливі символи, і якщо нам потрібно намалювати якесь слово, наприклад, tab, як тут, то ми спочатку малюємо в окремому квадратику букву T, потім букву A згідно координат на цій великій картинці, потім букву P. Але у нас все ж таки iPhone, і у нас, скажімо, є набагато простіший спосіб це намалювати. Що ми зробимо? Ми просто візьмемо нашу строку з атрибутами, nested-attributed string. Звернемось до двох невеличких фреймворків, які вам, скоріш за все, знайомі Cortex і Core Graphics. Зробимо трошки-трошки страшних речей. І все, що ми зробимо, це просто ми намалюємо нашу стрінгу на картинку повністю. І ми можемо використовувати тепер її як текстуру. Тобто дешево та сердито. І зазвичай це все, що нам потрібно вже для того, щоб творити, для того, щоб малювати нашу логіку. Тому ми якось нарисували машинку, якось нарисували дорогу, якось розписали геймплей. І давайте подивимось, що в нас з цього вийшло. Якщо воно збереться. Ось воно і зібралось. І ось наша задача просто перемішувати цю машинку, розбитись, мабуть, і, можливо, більше все ніколи не грати. Ось. Тобто, як ви можете легко побачити, нам абсолютно не було потрібно ніяких специфічних штук для того, щоб це робити. Весь цей процес, по суті, заключається в тому, що для кожного нашого ігрового об'єкту ми маємо якийсь набір точок для наших трикутничків, які утворюють собі квадратик, на який потім зверху налазить текстурка. І наша задача просто ці точки відповідним чином зміщувати. Ось і все. Тому буду радий вашим запитанням, якщо такі виникають. Чи є у когось якісь, можливо? Були примітиви, да? Там останній був це, ну, такий набір трикутників. Так, і
Ну, от коли ми там створюємо, да, там, цей об'єкт, то нам треба якось, ну, вказувати, да, як саме ці трикутники мають об'єднуватись, чи це система сама вирішує? Насправді ні, вона сама проставить трикутники між точками. Ну, в нашому випадку, коли там, ну, це була текстура з машиною, то там, ну, який об'єкт малювався? Це Triangle Strip чи... Я особисто використовував трикутники, два звичайні трикутники я малював, тому що, ну, просто так звик, скажімо так, з одного бойового проєкту. Але я розумію, що насправді це було б навіть вигідніше намалювати за допомогою Triangle Stripe. Тому що для того, щоб намалювати два трикутники, нам потрібно буде використовувати аж цілих шість вершин. У випадку з Triangle Stripe їх достатньо чотири. Тобто це яка-не-яка, але економія пам'яті. Це не є критичним, коли ми малюємо якісь ось такі прості штуки, але треба розуміти, що графічні API і самі відеокарти, вони створені для того, щоб рендерити в реальному часі мільйони таких об'єктів. І коли цих об'єктів дійсно стає мільйон, це дуже гарний час, щоб подумати про оптимізацію. У секції conclusion. Дивись, насправді, якщо, ну, як це пояснити, є такий підход, який говорить нам, що найліпше працювати на найвищому рівні абстракції. Тобто, якщо твої задачі можуть бути покриті UI-кітом повністю, то згідно усіх вимог, я не бачив ніякого сенсу малювати кнопку за допомогою металу. Це просто буде займати дуже багато часу, по-перше, а по-друге, якщо цю кнопку потім потрібно буде намалювати не тобі, а комусь іншому, і це буде подано як iOS-проєкт, то це буде дуже важко. Тому що людина може просто ніколи не працювала з подобними API. Я б не сказав, що це саме про ігри, тому що якісь ігрові двіжки, які зараз є, там якісь Unity і так далі, вони вже є абстракцією над тим же металом. Тому мені здається, дуже гарний кейс – це коли ти працюєш, наприклад, з обробкою фотографій або відео. У UI-Kit є дуже багато всяких штук, які, точніше, не у UI-Kit, а у AV Foundation. Я бачив багато всяких інтерфейсів, які допомагають налаштувати взаємодію між Metal-кодом та звичайним AV Foundation. Далі, що ще ти можеш? Ти можеш накладати, наприклад, на імідж блюр більш ефективно за допомогою металу. Але чи потрібно це? У більшості випадків, мабуть, ні. Тобто, основний кейс використання на iOS – це оптимізація чогось вже існуючого, що на більш абстрактних рівнях роботи з зображенням працює повільно. Тобто, наприклад, я не знаю, якийсь чартик для біржі, який обновляється в реал-таймі, ну, мабуть, було б набагато краще написати на металі, ніж там якось в'юхами його розмістити, чи за допомогою Core Graphics. Але, чесно кажучи, Core Graphics у більшості випадків теж вистачить, і у Core Graphics набагато простіший API.